І я з радістю вітаю гостя. Наступно, знаєте, наше життя таке від Ляшка до Ляшка. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Зараз, пан Ляшко, ви побачите відео своєї мети. Зараз я вам роз'ясню, чому. Давайте так, я його покажу, і ви відразу зрозумієте, чи от у цій країні вам би не було чого робити. Тобто, чому? Ви б сказали, чому ви, а вони кажуть, так ми ж це зробили. Шановні друзі, значить, це відео, тільки у мене прохання, щоб я читав текст, покажи на великому екрані і не кладіть оці, щоб я міг прочитати текст. Ми з вами у Новій Зеландії, де виступає якийсь керівник, керівниця оцієї нового уряду Нової Зеландії. Слухайте, мета Ляшка. Дивіться на екран. Поїхали. Правительство Нової Зеландії сократило свою зарплату. Я хочу сьогодні підтвердити тот факт, що я сама, міністр правительства і глави госслужб сократим на ближайшие полгода, пане Ляшко, зарплату на 20%. І хоча само по себе це рішення не повлияє на фіскальне, здесь скорее йде о позиції руководства. Я лише виражаю мнение моїх колег, як в исполнительных органах власти, так і колег по государственной службе. По поводу прийнятого нами сьогодні решение. Положение дел у многих пошатнулось в эти дни. Я не хочу, чтобы на передовой оказались те, кого это особенно задевает, люди с небольшим доходом. Речь идет о позиции предводителей, а значит, так, в стране 1386 инфицированных, 9 человек скончались и так далее. Ну? Дуже правильное решение, відповідальне. Парламент проголосував минулого тижня зміни до бюджету, де в тому числі наші зарплату зменшили чиновникам, але це дуже запізнілі рішення. Насправді сьогодні нація бореться за виживання. І не треба було трати два тижні з попереднього засідання парламенту 31 березня, щоб зібратися і проголосувати за збільшення державного боргу на 300 мільярдів гривень. Тобто насправді це не ті рішення, які чекає суспільство. Сьогодні найбільша проблема – це, по-перше, відповідальність лідерів за вміння брати на себе відповідальність і приймати важкі рішення в важкій ситуації. А по-друге, це перед нами величезна проблема майбутнього безробіття. Сьогодні влада не дає відповіді на ці питання. Мільйони людей, які сидять вдома, які втратили роботу, перед якими перед очима туман. Вони не бачать перспективи, ними керує страх. Вони бояться за своє здоров'я, за своїх дітей і за свою роботу, яку вони втратили, або ще втратять. За оцінками, десь 5-7 мільйонів може бути безробітних в Україні до кінця року. Це катастрофічна цифра. Подивіться рівень безробіття в Сполучених Штатах, в Єврозоні і в Україні. І в Польщу ніхто не поїде, тому що поляки їх викинули з Західної Європи, звичайно, де вони працювали. І, до речі, ця історія, коли наших заробітчан вигнали із тих країн, де вони працювали, ця історія для нас, українців, має бути дуже повчальна. Що ми їм треба тільки тоді, коли як дармова робоча сила. А коли починається захист власних інтересів, там закінчується вільний ринок, там уже ти нікому не треба, ти взяли і викинули. Тобто це висновок який, що ми повинні тут в Україні робити, і робочі місця, і медицину, і все на світі. Тому що коли прийде тяжка година, виявляється, там, де ти працював, там, де ти пахав, там, де ти створював економіку, ти нікому не треба, тебе просто взяли і вигнали, позбавивши можливості отримати там медичну допомогу в тій же Польщі чи в інших країнах. Повертаючись до теми безробіття, в Сполучених Штатах, в Євросоюзу є станок друкарський, грубо кажучи. Федеральна резервна система Сполучених Штатів включає станок, долар – світова валюта, євро – світова валюта, скільки захотіли, скільки надрукували. В Україні таких можливостей немає. Включення друкарського станка приведе до інфляції, до зростання цін. І тому сьогодні треба шукати відповіді. І ми пропонуємо ідеї цієї владі, щоб вони приймали для того, щоб менше було безробітних. Ключове завдання – соціальний захист тих людей, які втратили роботу. І максимальні податкові стимули для малого середнього бізнесу, щоб вони зберігали робочі місця. Малий середній бізнес, він бюджетоутворюючий для нашої економіки, але в умовах пандемії коронавірусу, він виявився найбільш вразливий. Головне, про що я хочу сказати. Влада сьогодні намагається свої всі провали, недолугу економічну політику, некомпетентність, нездатність відповідати на виклики, все списати на коронавірус. А ви не дуже суворі до влади? От вони роблять, що можуть. Ні, я не суворий, я об'єктивний.
Минулого року не було ж ніякого коронавірусу. Не було, подивіться, все падало. Не просто падало, а в дребізі. Подивіться дані статистики. Ми минулого року встановили рекорд по зростанню безробіття. 350 тисяч людей залишилось без роботи. Падіння промислового виробництва в останньому кварталі минулого року 10%. Да. За результатами 2019 року понад 2% падіння ВВП. Вперше за 7 років. Це результати некомпетентності, а не коронавірусу. Вивезення в січні-лютому всіх засобів захисту, і внаслідок цього сьогодні кожен п'ятий медик хворий на коронавірус. На чиїй це совісті? На совісті уряду Гончарука, на совісті мародерів, які, користуючись сприятливою і підтримкою влади, просто все це повивозили. А сьогодні є соблазн все списати на коронавірус. Це буде величезний обман, тому що насправді коронавірус він оголив ці проблеми некомпетентності, непрофесійності і нездатності приймати рішення. Ну, я вам навів приклад. Попереднього разу парламент збирався 31 грудня, а потім зібрали з 13 квітня. Для чого? Щоб збільшити дефіцит бюджету на 300 мільярдів. Для цього треба було 2 тижні. Це можна було б за 1 хвилину зробити. Тобто набралися боргів, ніколи в історії країни не було такого зростання державного боргу, як це зробив нинішній парламент. Ви вдумайте цифри, я до глядачів звертаюся. Здається, сухі цифри на папері. Зростання безробіття до 10%, зростання інфляції 9%, курс гривні до долара 30 гривень до долара, падіння ВВП там 7%. За всіма цими цифрами мільйони людей, масове зубожіння. Уявіть собі, наскільки зростуть ціни, наскільки обесцінюється внаслідок інфляції, зарплати, пенсії, заощадження, внаслідок цього зростання цін, масове безробіття. Тобто за цими цифрами надзвичайно неприваблива картина. Надзвичайно, для кожного з нас, для кожного українця. Тому що сьогодні, коли люди ще сидять і є якісь невеличкі запаси, завтра їх не буде у тих, у кого було. А тих, у кого немає цих запасів, вони вже не знають. Подивіться рівень оплати за комуналку. Вдвічі зросла заборгованість по комуналці. Неплатежі за електроенергію 45%. Де уряд? Чому він не робить для того, щоб допомогти людям заплатити за комуналку, тим, які втратили доходи? Вони повинні зараз негайно направити субсидії кожному, хто втратив доходи, щоб заплатив за комуналку і за електрику. Мабуть, грошей нема? Ні, гроші є. Ні, гроші є. Ну, подивіться бюджет Нафтогазу. Бюджет на оплату праці керівників Нафтогазу за минулий рік 900 мільйонів гривень. І він не помінявся. Вони продовжують получати такі ж космічні зарплати. Чому вони, 7 керівників Нафтогазу, мільярд гривень отримують зарплату, річний фонд зарплати? Чому цей мільярд не направити не тим нужденним, хто втратив роботу, щоб заплатили за комуналку, за електрику? Тому що несплата за комуналку і за електрику до чого приведе? До втрати, до виключать світло і не буде води в хаті. Тому що люди, які працюють в комунальному господарстві, в енергетиці, вони повинні зарплати отримувати. Вони повинні мати гроші, щоб тримати своє хазяйство, модернізувати його, забезпечувати і всім необхідним, щоб воно функціонувало. Це героїчні люди, які сьогодні працюють, які забезпечують наше житло теплом, світлом, водою, енергопостачанням і так далі. Вони за свою роботу повинні отримати гроші. А багато людей, які втратили роботу, їм не платять. Що їм залишається робити? Виключити рубільник. Тому що, он, подивіться заяву Нафтогазу, у них немає коштів закупити нове свіже ядерне паливо. У них немає коштів вивезти вироблене ядерне паливо. Чому немає коштів? Тому що не платять за надану ними електрику. Що має робити в цих умовах уряд? Або споглядати і довести це до колапсу, або прямі субсидії тим, хто втратив доходи, щоб вони заплатили за комуналку, за світло, щоб в їхніх квартирах було і вода, і світло. І таких прикладів я багато можу навести, що має робити уряд, аби вони чули. Тому що ми всі живемо в одній країні, і мені, зрозуміло, і нашій команді не байдуже, що тут відбувається. Тобто ви вважаєте, що вони дуже такі повільні, чи вони не розуміють цю проблему? Ну, я не вірю, що не розуміють. Ну що, це ж очевидно. Вони розуміють, що перед ними катастрофа. Вони проклинають, да, на жаль, це не смішно. Я б теж хотів би посміятися. Але це катастрофа не в них, це катастрофа в кожного з нас. Тому що через їхню некомпетентність,
через їхню нездатність приймати правильні рішення, кожен буде відповідати, кожен українець. Вони запізнюються з прийняттям рішень, у них немає інструментів, у них немає стратегічного бачення, що треба робити для країни. Вони вважають, що вони випетляють. Вони сьогодні борються не за країну, нація бореться за виживання, а вони борються за власні рейтинги. І додайте до некомпетентності страх, який ними керує, страх втратити владу. Оця грімуча сумість некомпетентності і страху втратити владу гіперполізує всі ці проблеми. Тому я вважаю, що сьогодні треба нових людей приводити. Нових людей, вони не повинні боятися, кого вони приводили всі ці півроку. 95-й квартал, родичів 95-го квартала і родичів 95-го квартала. Довели до того, що країна в колапсі. Вони повинні не боятися для того, щоб врятувати ситуацію, вони повинні залучати нових людей. Навіть якщо вони не з 95-го квартала. На щастя, не всі в країні з 95-го квартала. Треба залучати людей, які знають відповіді на питання, які готові приймати важкі рішення, і які готові діяти миттєво. А ми бачимо, бо дивіться, вони приходять у парламент, у футболці, він має право на помилку. Це, типа, вони виправдовують вчителів. Насправді, вони не вчителів виправдовують. Це зомбування людей, що, типа, вони, зелене, це болото, має право на помилку. Я радив би прийти їм до лікаря, який вестиме їх на операцію в халаті, я маю право на помилку. Вони пішли б до того лікаря? Чи до пілота, який сідає у кабіну літака, де ти сидиш на рейсі до Нью-Йорка, і заходить пілот і каже у футболці, я маю право на помилку. Я думаю, що вони б вискочили всі 100 літака за секунду, якби побачили цього пілота. Ті, хто взяв владу в країні, не мають права на помилку. Це народ має право на помилку, коли обирають ідіотів до влади. Але ті, хто прийшли до влади, не мають права на помилку. Якщо ти вважаєш, подивіться, як роблять цивілізовані суспільства, не тягнеш, іди в відставку. Ти не можеш, ціна твоєї помилки – це майбутнє нації, це майбутнє країни, це майбутнє кожної сім'ї. Ну, а пан Зеленський, у нього позиція ідеальна. Був уряд Гончарука, він сказав, ви не справились, ідіть гуляйте. Тепер новий уряд, і він сказав, пам'ятаєте, було кілька заяв, хто не буде справлятися, піде. Не буде справлятися наш новий прем'єр, піде. Я вважаю, що зараз ті рішення, які приймає новий прем'єр, там частково ці рішення можна підтримати. Зокрема, по енергетиці. Ну так. Зокрема, от сьогодні вони, я дивлюсь. До речі, приємний сюрприз для вас. Ви, мабуть, читали, скоротилися, суттєво скоротилися закупки російської електроенергії. Те, що ви говорили весь час у наших програмах. Там щось скоротилися до 10%. Просто воно, знаєте, отак от шагринєва кожа, воно так все... Насправді тут нічого приємного немає, сюрпризу немає з однієї причини. Я вважаю взагалі злочином купувати електроенергію в Росії. Так воно ж іде у ваш бік. Ні, воно, на превеликий жаль, йшло за це запізнілі рішення. Ну. Подивіться, ось заява зупиняється з 20 квітня «Павлоградвугілля». Найбільше вуглевидобувне об'єднання в Україні. Там 30 тисяч людей працює, а якщо взяти суміжними підприємствами, ну, я думаю, 1200 людей. Увесь Західний Донбас і по всій країні суміжні підприємства. Вони зупиняються. Тобто це результати того, що Україна із жовтня минулого року купувала російсько-білоруську електрику. Не працюють зупинені десятки державних шахт. «Павлоградвугілля» – це приватне об'єднання, куди, до речі, інвестували більше 3 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, хто приведе сюди інвестиції, коли вони дивляться, наприклад, «Павлоградвугілля»? Приватне підприємство, туди інвестували 3 мільярди доларів, а потім в результаті ручного управління, корупційної політики влади і її слуг, це підприємство зупиняється. Десятки тисяч людей залишаються без роботи. Це сигнал для всього світу, що тут в Україні нема чого робити. Тому що ти інвестуєш мільярди, а потім внаслідок корупційної політики влади, все це фактично викинуті на вітер гроші. І головне, поламані людські долі. Тому що десятки тисяч людей залишаються без роботи. Це все на совісті тих, хто дав дозвіл і освячував цю змову проти України, закупівлю російської і білоруської електроенергії. Я стверджую, що це була змова, це не помилка. Це були навмисні дії, і причому я все більше схиляюсь до того, що ці навмисні дії були спільно сплановані і в Москві, і в Києві.
Це була змова в інтересах Росії і в інтересах українських олігархів. В інтересах українських олігархів, щоб збанкрутувати вітчизняну електроенергетику і за копійки її придбати. Державне підприємство «Центренерго». Інвестори мріяли колись його купити, готові були давати мільярд, півтора мільярди доларів. Ви сьогодні його за 50 мільйонів нікому не продасте. Воно нікому не треба. Так от, банкрутство – це в інтересах олігархів наших, а в інтересах Росії, тому що ми сьогодні знову залежні від Росії. Знищивши власну енергетику, фактично отримали енергетичну залежність від Росії. І тому треба негайно тут приймати рішення, тому що це питання національної безпеки, а головне – робочі місця наших людей. Дар'я, скажи що-небудь. Отже, Джон Доу пише, що має робити керівництво країни, щоб запобігти безробіттю? Ну, можуть усіх безробітних собі у помічники взяти. Надка Помадка, щоб запобігти безробіттю, керівництво країни має скласти свої повноваження. Вони мають працювати, але не вміють. Майк Кіт пише, закон потрібно було прийняти про захист людей їхнього робочого місця. Андрій Умча, щоб коли це все працювало, должен працювати закон. А закон буде працювати, коли його будуть писати демократи, а не гопники і шестерки Кремля. Лейла Ахмедова, тут нужна мудрая політика государства, як було в Великую депресію в США. Они начали на госработы нанимать людей. Тогда богатые люди помогли бедным, но это было в США. Дина Косяк, считаю, что правительством должны быть разработаны план поддержки бизнеса, иначе сокращение и увольнение сотрудников неизбежны. Ну да, тяжка история. Пробачте, я хотів би ще більш цікаву вам тему. Я по безробіттю ще два слова хочу. Тільки два слова, тому що ми не встигнемо. Тут тема забігла. Галузі, які закрилися, коли оголосили карантин, там втратили роботу десь 2,5 мільйони людей. Це сфера обслуговування, да. Це малий і середній бізнес. От сьогодні вони потребують найбільшої допомоги. В принципі, треба дивитися, що робить світ, не лише гроші надавати. Гроші треба надавати тим, хто взагалі втратив доходи. А для малого і середнього бізнесу, який виявився найбільш вразливий у цій ситуації, треба надавати податкові стимули і доступні кредити. Коли уряд хвалиться, що вони там сьогодні розширили програму кредитування і можуть надати кредит, подивіться, яку суму вони надають. 3 мільйони гривень. Що це за гроші? Це сльози. Треба негайно піднімати питання про реструктуризацію зовнішніх боргів, вивільняти ті 320 мільярдів гривень, які в бюджеті передбачено на виплату зовнішніх боргів, і віддавати під нульову ставку кредити для підприємств малої середньої бізнесу. Це дискусійне, дуже дискусійне, бо дивіться, ви закликаєте до дефолту. Ні. Я не закликаю до дефолту. Дефолт – це для країни, постраждають всі українці. Я, подивіться, Міжнародний валютний фонд позавчора списав борги найбільш там бідним економікам. Давайте визнавати, у нас та сама ситуація. Нам треба гроші на порятунок життя людей, на порятунок бізнесу і на забезпечення медицини. 320 мільярдів гривень у бюджеті на виплату зовнішніх боргів. А на допомогу медицині 60 мільярдів. От і порівняйте, коли сьогодні стоїть пріоритет, чи вижити людям, чи врятувати їхнє життя, чи виходить так, нехай люди помирають, але віддай зовнішні борги. Я вважаю, що це дуже неправильна політика. Треба знаходить слова, аргументи, переконувати кредиторів реструктуризувати ці борги. І вивільнені кошти на порятунок життя і на порятунок малого і середнього бізнесу. Коли нікому буде платити податків, ніхто вам борги не верне. От і все. Ну, тут логічно. Давайте тепер перейдемо до наступної теми. Вона так само гаряча. Закон про землю розблокували. Парламент проголосував проти 13 постанов, які могли б заблокувати закон про ринок землі. Раніше депутати зареєстрували документи, щоб закон не вступав у дію. 10 постанов належали авторству фракції «Батьківщина», яка разом з опозиційною платформою «За життя» синхронно голосували за скасування запровадження ринку землі в Україні. Проте депутати відмовилися голосувати за ці постанови. Таким чином, тепер закон має підписати президент Володимир Зеленський. Нагадаю, що закон про ринок землі – одна з вимог МВФ для надання нового кредиту Україні. Подія важлива? Не просто важлива. Це, я б сказав би, епохальна подія в житті української нації. На жаль, нам викрутили руки. От ключове, що ви сказали, це закон, це була вимога Міжнародного валютного фонду.
Нам за кредити викрутили руки і змусили прийняти закон фактично про продаж найбільшого багатства. Це українське. Ну чому? Ви весь час кажете про продаж. Це закон про ринок землі. Ну, несправедливо, пані Олеже. Дивіться. Ну, для чого? Матвій, ну, я не хочу з вами сперечатися. Має бути ринок землі? Ні. Я не хочу з вами сперечатися з однієї причини. Тому що, коли я про це говорю, мені говорить українське серце. І мені говорить кров дідів, прадідів, які за цю землю проливали свою кров. Тут я нічого не можу сказати. Тому не сперечайтеся. Ну, будь ласка. От моє серце мені говорить, що це злочин проти української нації. Тому що не земля повинна бути товаром, а продукція, яка виробляється на цій землі. Я вам наведу такий приклад. У бюджеті цього року 4,5 мільярди гривень передбачено на підтримку сільгоспвиробників. Зараз йде посівна кампанія, вона майже закінчується. Із 4,5 мільярдів гривень ні копійки не отримали ще наші фермери. От і все. Це показник реальності. Оті розмови влади про підтримку сільгоспвиробників і реальність. Закінчується посівна, ніхто не отримав ні копійки допомоги від держави. Хоча я вважаю, що продовольча безпека країни – це ключове для нашого виживання. Можливість годувати себе, продавати, заробляти. Не землю, а заробляти перероблений товар. І забезпечувати робочі місця для українських селян. Я вважаю, що в цих умовах нам просто викрутили, скориставшись моментом, некомпетентністю, недолугістю влади, викрутили руки і змусили прийняти цей закон. Я вважаю, що в цих умовах влада показала нездатність захищати національні інтереси України. Я ніколи не дав би прийняти цей закон. Я знайшов би аргументи для Міжнародного валютного фонду, я знайшов би можливості взяти кредити, 20 антиколомойських законів, що завгодно, але тільки не продаж землі. Тому що продаж землі взамін кредитів – це просто злочин перед українською нацією. Тому я зроблю все, щоб цей закон скасувати. Ваше право, ви політик. Ні, я українець у першу чергу. І я політик, і сьогодні ти політик, завтра не політик. Я думаю про одне. По-перше, я бачу, що робиться в світі. Світ бореться за ресурси. Світ бореться за виживання. За воду, за хліб, за землю. Подивіться, що відбувається. Втрачаються ґрунти, вони вимиваються. Наступає світовий океан. Людей стає більше, землі стає менше. Людина завжди буде їсти. Коронавірус, не коронавірус, щоб не було, людина завжди хоче їсти. Цінність продукції зростає в рази. А ми замість того, щоб використати цей Господом даний багатство, землю, для того, щоб заробляти на продажі продукції, ми беремо її задарма, віддаємо взамін 5 мільярдів доларів кредиту. Ну це просто знущання, іздівательство. Ще одна тема також, ну як то кажуть, ваша. Кожний другий українець каже, що збіднів за останні півріччя. Такі дані оприлюднили соціологи групи «Рейтинг». За інформацією, понад половину опитаних заявляють, що погіршення економічного становища сім'ї у них сталося. Водночас 42% вважають, що їх ситуація не змінилася. Це досить висока цифра. А 6% навпаки побачили покращення. От для мене була така загадка. Я не розумію, як у цій ситуації можна побачити покращення. Дивно воно. При цьому, оцінюючи зміни фінансової ситуації, більшість опитаних заявили про погіршення саме в останній місяць. Ну, це не дивно. Опитування проводили на початку квітня. Ну, мені здається, що це очікувано було. Покращення, зрозуміло, звідки. Ті, хто при владі, їхня обслуга, поміщення. Та вони ніколи б це не сказали. Та ви що? Родичі їхні. Що це, у Зеленського питали? Чи у Сівого? Всі, хто є, певна категорія людей, які завжди підтримують владу. Це ж відома статистика. Тому вони відчувають покращення. Більшість людей, я думаю, що це трохи запізніле опитування, тому що 42%, у яких нічого не змінилося, це, очевидно, було до карантину. Зараз про все тільки початок квітня. Опитування відкрутіть назад 10 днів. Ні, я розумію. Підведення підсумків і так далі. Зараз все гірше. На превеликий жаль. Ну. І далі, на жаль, я не бачу. І з тими кроками, які вживає влада, я не бачу, що було краще. Тому що сьогодні ми разом із боротьбою проти коронавіруса просто вбивається економіка. Просто тупо ногами добивають економіку і робочі місця.
і не пропонують альтернативи тим людям, які сьогодні не мають перспективи. Вони не бачать, що далі. Вони сидять вдома, вони переживають за своє здоров'я, у них закрите підприємство, вони не знають, коли вони вийдуть на роботу, у них немає чим заплатити за комуналку чи навіть купити ліки, і ніхто їм не дає відповіді на питання, що робить. Я вважаю, що уряд повинен у цих умовах негайно приймати стимули для того, щоб зберігати робочі місця. Треба розширити програму «Доступні ліки». Ми всі забули, що є така програма, я владі нагадую. Є програма «Доступні ліки», де українці можуть за півціни чи безплатно отримати доступні ліки. У сьогоднішніх умовах, коли багато людей втратили роботу, треба розширити цю програму. Зокрема, на лікування діабету, онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань. Коли в тебе немає доходу, коли в тебе немає зарплати, тобі треба якось лікуватися. Тому хоча б цю підтримку від держави, щоб безплатно отримувати чи за якусь невелику ціну, отримувати ті ліки, які життєво необхідні для людей, які сьогодні сидять на карантині. І плюс прямі субсидії тим, хто не має доходу, щоб хоча б заплатили за комуналку, за електрику, щоб не відключили світло, не відключили воду. Ми перед Пасхою зараз, да? У багатьох людей дилема, за що накрити стіл. Багатьох людей. От я думаю, що було б дуже вчасно перед Пасхою хоча б по 1000 гривень дати, щоб люди стіл накрили. Ну, вас чують. Ви говорите, чи почують? Це велике питання. Хотілося б, щоб почули. Ну, пане Олег Ляшко був нашим гостем. Пан Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Спасибі вам, дякую, що ви прийшли. Багато цікаво. Зараз я піду до моєї колеги, ви підете на вихід. Спасибі, приходьте, дуже радий вас бачити. Дякую. Спасибі.